Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про цитати відомих людей на наших українських банкнотах. Давайте для початку ми розглянемо банкноти, які у нас були в обігу. Були, є, там, які вилучаються, які вже вилучені. Ось це перша така 92-го року, 10 гривень. Ми бачимо тут у нас Іван Мазепа. А на звороті ми бачимо Печерську лавру. Ось така файна банкнотка. Далі у нас була наступний дизайн. Ось такий був. Теж тут у нас Іван Мазепа. На звороті все та ж Києво-Печерська лавра. Ось так. І далі тут чорний і червоний Мазепа. Ось такі банкнотки. Теж тут у нас Іван Мазепа на лицевій стороні, на звороті. Все та ж. А тут уже у нас Успенський собор Києво-Печерської лаври, да? Ну, локація, в принципі, та ж. Трошки змінилася. Не загальний план, а чисто Успенський собор. І чи звертали ви увагу на напис, який в нас тут є? І за віру хоч умріти, і вольності бороніти. Це в нас передостаннє речення. Передостаннє речення із думи Івана Мазепи. Зараз вашого дозволу я тут деяку історичну справку наведу. Іван Мазепа, ви знаєте, що це гетьман війська Запорізького і козацької держави, який був з 1687 до 1704 року. Керманичем козацької держави і війська Запорізького. Народився він в 639-му і представився в 1709-му. В своїй думі він, як тоді, так і зараз переживав за долю України, як не зараз, а описував ситуацію, така, як і тоді, така і зараз була, що 300 років, що зараз. «Всі покою щиро прагнуть, – каже він, – а не в єдин гуш всі тягнуть, той направо, той наліво, а все браття то-то диво». Тобто, хто в ліс, то по дрова, як то кажуть. І потім йде там дума-дума, і потім у нього йде звернення. Я, з вашого дозволу, його зачитаю і дам в описі. «Я сам бідний не здолаю, хіба тільки заволаю. Ей, панове енерали, чому ж єсте так оспалі? І ви, панство полковники, без жодної політики, озьмітеся всі за руки, не допустіть горької муки, маці свої більш терпіти, ну ти врагов, ну те бити, самопали набивайте, острих шабель добувайте, і за віру хоч умріти, і вольностей бороніте, нехай вічна буде слава, же през шаблі маєм права». Ось такий текст із думи Івана Мазепи. Важкенько, звісно, він читається, але так, думка зрозуміла. Тож, друзі, дякую всім за увагу, гарного всім колекціонування, цікавих знахідок. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.